суботу, 27 червня, припала 606-та річниця від дня народження святого Іоанна з Дуклі, покровителя Львова. Молитовне вшанування святого відбулося у храмі святого Андрія, який колись служив головним храмом Бернардинського монастиря. З цієї нагоди сюди здійснили паломництво монахи провінції святого архангела Михаїла ордену братів менших францисканців в Україні, дієцезіальне духовенство та миряни. Перед головним вівтарем було встановлено мощі святого Яна з Дуклі. Міністр провінції святого архангела Михаїла брат Даниїл Ботвіна провів молебень і виголосив проповідь, пригадуючи історичні моменти провінції та життя святого Яна з Дуклі. Очолив Пресвятою Євхаристію єпископ Леон Малий. На цю урочистість прибув також хор з Гусятина разом із своїм душпастирем братом. Братом Михаїлом та братом Полікарпом. Помолимося, щоб цей вірус міг вже не перемог, переміг цей вірус, щоб та злила та поводь, яка сьогодні теж переживаємо, щоб Господь допоміг це послав своє благословення. Відповідаючи на прохання отця настоятеля Миколи і Пітак, в присутності зібраних священників, посвячених осіб та мирянам, хочу урочисто передати частинку реліквій святого Івана Павла II та парафії Матері Божої стати допомогу, допомоги любові. Нехай їхня присутність у цій святині буде початком, яка підкреслює єдність церкви, що збирається біля намісника святого Петра, а також єдність у молитві про мир, моральний та економічний лад України. 27 червня вірні та духовенство римсько-католицьких парафій Львова на чолі із отцем прилатом Яном Нікелем прибули до нового і просторого храму Матері Божої Неустанної Помочі на Збоїщах у Львові. Святкування розпочалося о 18:30 подячним молебнем. Вірні парафії спільно дякували Богу за дар нового храму і п'яту річницю його посвячення. О 19 годині урочисту святу месу очолив архієпископ львівський Мічислав Мокшицький. Стаючи свідками важливих і знакомих подій. Сьогоднішній святковий день – це без сумніву саме така подія. І будьмо вдячні Богу Святій Трійці Єдиному за те, що дав нам цю ласку дочекатися дня, в якому єднаються історія сьогоднішнє і майбутнє. 4 липня в селі Тартаків Сокальського району Львівської області архієпископ Мічислав Мокшицький оголосив храм святого архангела Михаїла санктуарієм Божої Матері зцілення хворих та встановив архідіцезіальний день молитви за хворих і працівників служби охорони здоров'я у кожну першу суботу липня. Урочисту святу месу співслужили єпископ-помічник Едвард Кава, настоятель отець Казимір Шалай, духовенство зі Львова та Жовківського деканату. Присутні вислухали також свідчення молодої жінки про зцілення за посередництвом Матері Божої Тартаків. Також було зачитано акт віддання Божій Матері зцілення хворих, усіх хворих і стражденних. Особливо костел Тартакові, тому що це справжнє місце сили. Дякую моїм духовним наставникам за підтримку та молитви, пораду та добре слово. В неділю, 12 липня, у санктуарії Матері Божої Більшівецької львівський митрополит-архієпископ Мічислав Мокшицький очолив відпустову святу месу. Із ним співслужив єпископ-помічник Мукачівської дієцезії Микола Лучок. Напередодні єпископ Микола брав участь у нічному чуванні разом з молоддю, яка прибула до Матері Божої миру і поєднання, аби розпізнавати власне покликання. Усіх прибулих паломників, священників та богопосвячених осіб на чолі з архієпископом привітав настоятель санктуарію отець Андрій Ванат. Він ще раз подякував митрополиту за дар, зроблений ним особисто рік тому. Йдеться про образ Матері Божої та дві срібні сукні для цієї ікони. Пресвята Богородиця була покликана Богом на виконання
неповторного завдання, яким стала тайна Божого материнства. Так само кожен християнин повинен розкладати своє життя в перспективі Божого покликання, яке треба розпізнати, прийняти і виконати.12 липня 2020 року у Богородчанах відбулася урочиста свята меса з нагоди повернення парафіяльного храму за участю архієпископа Мячеслава Мокшицького. Вірні понад півстоліття чекали, аби мати змогу молитися у своїй церкві, та у червні 2020 року Івано-Франківська ОДА повернула римсько-католицькій громаді костел відвідин Пресвятої Діви Марії у місті Богородчани. На богослужінні були представники різних релігійних конфесій, віряни з Богородчан та сіл району. Храм носить назву «Відвідин Пресвятої Діви Марії». Архієпископ Мячеслав Мокшицький зазначив, що свого духовника Богородчанська парафія матиме уже з вересня. Архієпископ Мячеслав Мокшицький висловив подяку численним доброчинцям, представникам державної влади і самоврядування, також громадським активістам, завдяки яким завершилася історична справедливість і храм повернувся у власність римсько-католицької громади. За Радянським Союзом тут було зерносховище. Потім в 91-му році передали православній церкві, ну зараз вона Московського патріархату. От. І до минулого року, до лютого місяця, до 10 лютого тут було Московський патріархат. Так, тривали суди, їх судами, судом було рішення суду, що вони мають виселитися звідси, але вони не хотіли, тому ми, ну, влада їх попросила, щоб вони звідси виселилися. Це було дуже важко, тому що вони, звичайно, не хотіли цього. От, але з допомогою влади, саме влади, вони і депутатів, і людей, і їх звідси попросили, щоб вони залишили храм. От. Потім хотіли сюди православні зайти, Української церкви православної, але так як у нас у Богородчанах є римокатолицька громада, тому римокатолицька громада звернулася до влади, щоб влада повернула саме римокатолицькій громаді, а не православним. Тому що у православних у нас тут є церква, дуже гарна, новозбудована,
є священник православний, у нас проводиться богослужіння, тому ми попросили, щоб віддали саме Римо-католицькій громаді. У Львові збудують дім для самотніх і бездомних жінок. 19 липня територію під будівництво освятив папський елемозинарій кардинал Конрад Краєвський у співслужінні з митрополитом і архієпископом львівським Мічеславом Мокшицьким, а також єпископом-помічником львівської архідіецезії Едвардом Кавою і католицьким духовенством. Дім буде розташований на перехресті вулиць Хлібної і Пимоненка у Львові, і ним опікуватимуться сестри Альбертинки Римсько-католицької церкви. На освячення завітав також мер міста Андрій Садовий. Завжди, коли допомагаємо людям у потребі, ми є благословенні, і це не залежить від нашого визнання, наших поглядів. Сестра розповідала, що тут будується дім для потребуючих, і це добре. Коли рахунок папи пустий, це добре, це значить, що він багатьом допомагає. Під час перебування в Україні кардинал Конрад Краєвський, папський великий елемозинарій, тобто розподілювач милостині, побував у Львові, де освятив ділянку під будівництво Дому Милосердя і новозбудований храм парафії святого Іоанна Павла ІІ. Він також молився в Бердичеві на відпустових урочистостях Божої Матері Святого Скапулярію. Саме перебуваючи у Львові 18 липня, представник Святого Престолу освятив парафіяльний храм та сімейний центр у Львові-Сокільниках.
Зустріч Всеукраїнської ради церков і релігійних організацій з головою Верховної Ради України Дмитром Разумковим та іншими керівними особами парламенту відбулася 28 липня у приміщенні Верховної Ради України. Релігійні діячі запропонували налагодити постійний діалог Верховної Ради з релігійною спільнотою нашої держави, яка є складовою частиною громадянського суспільства України. Всеукраїнська рада церков висловила прагнення брати участь у громадському обговоренні законопроєктів, пов'язаних із діяльністю релігійних організацій та у різних напрямках співпраці релігійних спільнот із представниками держави та суспільства. Рада церков звернула увагу керівництва парламенту на необхідності врахування зауважень громадськості до проєкту закону про медіа, щоб зберегти в Україні свободу слова. Зокрема, раніше Всеукраїнська рада церков звертала увагу на недоліки антидискримінаційних положень цього закону, які несуть у собі ризики для конституційного права на свободу вираження поглядів. Також Всеукраїнська рада церков висловила свої аргументи проти ратифікації Конвенції Ради Європи про запобігання насильству стосовно жінок і домашньому насильству і боротьбу з цими явищами, відомої як Стамбульська конвенція у її нинішньому вигляді. Натомість релігійні діячі пропонують обговорити шляхи використання наявних в законодавстві України механізмів та подальшого вдосконалення нормативно-правових документів для впровадження більш ефективних програм підтримки жертв домашнього насильства.